Вперше на малій міській сцені чернігівські танцюристи змагалися за звання кращого імпровізатора у стилі хіп-хоп. Всього у батлі взяли участь 20 учасників. Розділені вони на дві категорії – до 12 років і старші. Це для молоді, і це активний образ житті, це хороші привички, це спілкування, це розвиття фізичне, і ми раді розкривати в дітях таланти. Подібні формати змагань плануються розвивати і далі, адже це активне залучення молоді у життя міста, каже начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. Це є певний жанровий формат, який ми будемо використовувати на нашій малій міській сцені. Ми підемо далі. Далі у нас є ідея розроблення, скажімо так, сучасного вуличного театру. І це теж може бути в формі батлу. І ми взагалі розглядаємо цю сцену, нашу маломіську сцену, як такий, знаєте, мультіосередок, де ми реалізуємо все, абсолютно. І все, що не забороняється, і все, що може бути в мистецтві, ми будемо тут реалізувати. Судить батл гість з Києва, на рахунку якого більше сотні змагань подібного формату. Не тільки в Україні, а й за кордоном. Оцінював він за декількома критеріями. В першу чергу я увагу звертаю на музикальність. Тобто, якщо людина танцює в біт, це вже добре. Якщо він передає ще інші звуки з трека, це ще краще. Другий пункт – це техніка, наскільки він чітко робить рухання. Третій пункт – це вже оригінальність, наскільки він своєобразний. Не такий, як всі, от на цьому можна, на цих трьох пунктах можна сміло виграти друг друга. У змаганні беруть участь не тільки батл-танцюристи, а ще й хореографи, що займаються хіп-хопом вже більше 15 років. Для них це спосіб розкрити себе з іншої сторони. Хореограф, да, він ставить танці, він к этому підготовлюється, но батли, это з помощью них ти можеш розкрити свою індивідуальність. Ти виходиш на сцену і ти повністю розкриваєшся, ти слухаєш музику, розтворяєшся. Це таке інше чувство, яке реально не передати. І атмосфера дійсно дуже крута, тут багато людей, Чернігів зібрався, підтримує. Для мене батли і фристайл – це спосіб самовираження, в першу чергу, тому що хореографія – це класно, але хореографія часто йде як механічний набор движень, тобто, да, йде від душі теж, але чаще всього це іменно набор движений, который меняется постоянно в соответствии с музыкой, в соответствии с возможностями людей и так далее. То фристайл – это то, что идет от души, это танец, который идет изнутри. Переможцем у старшей категории стала Яна Головач. Вона займається батл-танцями вже 3 роки, планує надалі розвиватися в цьому напрямку.